Рішення внести зміни до бюджету депутати прийняли без обговорення. Що це за зміни, прокоментував директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Кошти медичної субвенції, які надійшли з державного бюджету, майже 29 мільйонів гривень, які йдуть на заробітну плату медикам. 10,5 мільйонів – це кошти стабілізаційної дотації, які теж йдуть на заробітну плату і вчителям, і медикам. Крім того, кошти медичної субвенції можуть направлятися на інсуліни, на придбання інсулінів і на лікування хворих методом гемодіалізу. Також із цих 95 мільйонів гривень більше 17 мільйонів виділили на придбання шкільних автобусів, майже 11 мільйонів гривень – на реконструкцію шкільних їдалень і більше 28 мільйонів – на обладнання шкіл кабінетами і STEM-лабораторіями. За словами Степана Скибеляка, ці гроші будуть розподіляти наступного року. Також понад 10 мільйонів 600 тисяч гривень в цьогорічному бюджеті перерозподілили. За рахунок перерозподілу коштів ми направляємо 4 мільйони на заробітну плату працівникам екстреної допомоги, 2,5 мільйони гривень на придбання гемодіалізу хворим з нирковою недостатністю. Є ряд коштів, які внутрішньо переміщуються в зв'язку з тою чи іншою економією, теж в основному на заробітну плату, на харчування, в будинках, інтернатах, в школах. За словами Степана Скибеляка, бюджет області на 2019 рік становить 5,5 мільярдів гривень. 618 мільйонів гривень – це власні доходи області, решта – субвенції і дотації. Також під час сесії Тернопільської облради депутати двічі звернулися до президента України. Перше звернення – накласти вето на внесені зміни до закону про добровільне об'єднання громад. Його зачитав голова фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За це звернення проголосували 33 депутати з 39. Проти не голосував ніхто. Стоїть питання щонайменше ліквідації 20 об'єднаних територіальних громад. Ми маємо займати в цьому питанні послідовну позицію. Повторно звернутися до президента Володимира Зеленського в силу своїх повноважень як президента України заветувати цей закон і відправити його на доопрацювання і в Верховній Раді повторно розглянути і підтримати позицію щодо врахування позиції органів місцевого самоврядування, в даному випадку обласних рад, в процесі затвердження перспективного плану громад. Друге звернення від фракції «Свобода». Воно стосується розслідування вбивства у Бахмуті волонтера Артема Мирошниченка. Звернення зачитала Марія Чашка, яка знала Артема Мирошниченка. Перекваліфікувати статтю злочину як вбивство на ґрунті мовної та національної ворожнечі із вимогою закриття контрольних пунктів в'їзду на лінії фронту Московсько-Української війни. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.